Петиції, укриття та земельні питання. На позачерговій сесії Запорізької міської ради розглянули питання, які не вдалося опрацювати під час минулого засідання. Так, зокрема, депутати підтримали петиції щодо перейменування вулиці Гагаріна на вулицю Сергія Зорського, полеглого бійця Азову та ухвалення програми безбар'єрності для поранених захисників. Депутати також проголосували за впровадження концепції швидкоспоруджуваних захисних бетонних укриттів із залученням підприємців. Передбачається, що одна частина такої споруди буде призначена для укриття жителів, а інша – для ведення бізнесу. Наразі є потреба встановити близько 300 таких укриттів. Будувати їх будуть за кошт підприємців, орієнтовна вартість – близько мільйона гривень. Під час повітряних тривог там зможуть перебувати 25 людей. Пропонується затвердити і підготувати рішення виконавчого комітету щодо затвердження дислокації таких споруд, щодо затвердження технічних і якісних вимог до цих споруд, тобто тих технічних вимог до бетону, до саме марки бетону, до товщини стінки, до кількості арматури, які дозволить саме цим спорудам відповідати нашим державним стандартам і нормам. А також виконавчому комітету пропонується затвердити зовнішній вигляд, тобто архітектурний тип цих споруд. І саме ця споруда для того, щоб захистити від осколкових або вибухової хвилі. І вона на це розрахована. Цей проєктант, який надавав пропозиції, це він надавав, у нього є сертифікат. Це може змінюватися. І тому і створюємо ми робочу групу, при тому, що з кожної фракції обов'язково буде залучений депутат, щоб і фахівці обов'язково, щоб вони надавали пропозиції. Відповідає, не відповідає. Можемо використовувати, не можемо використовувати.